Більше ніж 25 років Україна наша незалежна. На сьогоднішній день я по телебаченню саме бачу, як ви виступаєте, даєте інтерв'ю, об'ясняєте представники різних церковних релігійних конфесій. Проходять молитовні сніданки в Верховній Раді, в обласній раді. Чому би? Чому за 25 років релігію і владу не з'єднати? Що тут такого поганого було б, якщо б в Верховній Раді почитали 10 заповідей? Біля нашої обласної адміністрації, тут міська рада, обласна рада, була маленька церква, прийшли чиновники, утрічком помолилися за Україну, 10 заповідей повторили, стали і виконували свої обов'язки. Там багато не треба. Не робити гадості один одному і не загажувати свою планету. Це багато не треба. І з цього повинні починати роботу. Хто помішає це зробити? Ніхто не помішає. Тому що це відповідальність. А в Конституції написано, що кожна людина на своєму місці повинна осознавати свою відповідальність перед Богом, перед своєю совістю, перед попередніми, нинішніми і будущими поколіннями. А не хочуть, тому що треба нести буде відповідальність за все, за нашу землю, за наших людей, за різних людей. Треба нести відповідальність. Просто ніхто не хоче нести відповідальність. А по ділах наших, їхніх, увидіть, хто вони. Говорити – це одно, а робити – це зовсім друге. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.